що була Москва прямою спадкоємицею Київської Русі. Щоб відповісти на це чесно, потрібно відкласти емоції і подивитися на факти. Факт перший. Київська Русь була державою зі своїм центром у Києві. Саме Київ був місцем, де формувалася політична легітимність, де сходилися торгові шляхи, де виникала культурна традиція. Факт другий. Москва виникла значно пізніше, коли Київ вже століттями існував як центр, Москва лише з'являлася як невелике поселення. Факт третій. Після монгольської навали землі Росії розвивалися зовсім різними шляхами. Не існувало єдиного політичного центру, який автоматично продовжив би Русь. Факт четвертий. Ідея прямої спадкоємності з'являється не через кілька століть у період, коли Москві потрібна була історична легітимність. Це ключовий момент, бо спадкоємність не була очевидною з самого початку. Вона була сформована пізніше як політична концепція. І саме тут ми бачимо головну різницю між історією і міфом. Історія складна, міф дуже простий. Історія – це багато центрів, багато шляхів, багато варіантів розвитку. Міф – це одна чітка і пряма лінія. І саме тому міфи такі сильні, вони дають прості відповіді на складні запитання. Але прості відповіді рідко бувають точними. Коли держава створює міф про власне минуле, вона не просто розповідає історію, вона формує ідентичність. Ідентичність, яка потім впливає на політику, на культуру, на рішення. Бо якщо ти переконаний, що ти єдиний спадкоємець великої держави, ти починаєш дивитися на світ зовсім інакше. Ти бачиш території не як чужі, а як свої. Ти бачиш історію не як складний процес, а як шлях, який веде, власне, до тебе самого. І саме тому питання Русі досі викликає стільки суперечок. Бо це не лише про минуле, це про сучасність. Про право говорити від імені історії, про право визначати, кому належить спадщина. Але якщо ми повертаємося до фактів, стає очевидно, що спадщина Русі не може належати одному єдиному центру. Вона розійшлася різними шляхами, вона вплинула на різні народи, на різні держави, на різні культури. І спроба звести все до однієї прямої лінії – це є спрощення. Саме тому важливо дивитися на історію ширше, не через призму імперських схем, не через політичні лозунги, а через хронологію і контекст. Бо хронологія – це річ уперта. Вона показує, що між Києвом і Москвою існував розрив у кілька століть. Вона показує, що політичні системи були абсолютно різними. Вона показує, що концепція спадкоємності виникла пізніше, коли вона стала потрібною. І це не робить історію менш цікавою. Навпаки, це робить її живою. Бо реальна історія – це не казка про безперервність, це історія змін, розривів, нових початків. І, можливо, головний урок у тому, що минуле не можна привласнити повністю, його можна інтерпретувати, його можна пояснювати по-різному. Але воно завжди складніше, ніж політичні форми. І коли ми говоримо про Русь, важливо пам'ятати, це була велика цивілізація, спадщина якої розійшлася абсолютно різними шляхами. І саме ця складність – справжня історія. Отже, підсумуємо ще раз. Київська Русь мала центр у Києві, Москва виникла набагато пізніше і розвивалася у зовсім інших політичних умовах. Ідея прямої спадкоємності була сформована через століття як політична концепція. І ця концепція стала основою великого історичного міфу, який продовжує впливати на сучасність.